ми вирішили провести своє опитування в місті Чернівці, ну, дослідити, як же змінились електоральні уподобання чернівчан після 3 місяців, які пройшли від часу минулих місцевих виборів, як змінились рейтинги партій, які хотіли би бачити чернівчани в міській раді. Аудиторія дослідження – це населення міста Чернівці електорального віку, тобто віком 18 років і старші, 44% чоловіки, 56% жінки. Опитували ми 1000 респондентів методом face-to-face, тобто один на один. Опитування проводилось з 1 по 6 лютого 2016 року. Якщо б найближчої неділі відбулись вибори до Чернівецької міської ради, то за яку партію ви проголосували? Ну, в списку були присутні партії, ті, які приймали участь в минулих місцевих виборах. Не визначилось майже 21% виборців чернівців. Я буду диктувати порядочком в порівнянні з тими результатами, які отримала партія на місцевих виборах у 2015 році. Значить, рідне місто – 15,1 серед всіх опитаних, 18,6 серед тих, хто прийматиме участь в виборах і визначився. На місцевих виборах партія показала результат 17,9%. Тобто спостерігається невеличкий зріст рейтингу, 0,7% догори. Партія «Батьківщина» – 12,6% серед всіх опитаних, 15,1% серед тих, хто прийматиме участь у виборах і визначився. Відповідно, результат цієї партії на виборах 25 жовтня 2015 року був 12,7%. Тобто спостерігається ріст рейтингу трошки більше, ніж на 2%. Партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 10,1% серед всіх опитаних, 13% серед тих, хто прийматиме участь у виборах і визначився. Результат виборів 2015 року – 15,9. Тобто майже на 3% рейтинг партії зменшився. Партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 9% серед всіх опитаних, 11,6% серед тих, хто визначився. На виборах результат був 7,7%. Тобто майже на 4% збільшився рейтинг «Свободи» на сьогоднішній день. Так, об'єднання «Самопоміч» – 8,5% серед всіх опитаних, 10,9% серед тих, хто прийматиме участь у виборах і визначився, 9,5% – результат місцевих виборів. Тобто майже на 1,5% рейтинг піднявся. Партія «Укроп» – 5,2%, 7,2% серед тих, хто визначився, результат виборів – 4,8%. Тобто зріст більше, порядка 2,5%.